На початку засідання оголосили, що Юрій Кільчатий написав заяву на звільнення з посади голови обласної ради. Як повідомили, він прийняв таке рішення після спілкування із представниками переговорної групи, які після завершення перемовин відвідали його у лікарні, де він із підозрою на інсульт перебуває під наглядом медиків. Він з нами не говорив, написав заяву, віддав, каже, зачитайте, якщо це треба громаді, я це зробив. Європейський вибір не став змінювати заступників. Михайло Кривко та Олександр Чуприна залишилися на займаних посадах. Зі свого боку, Народна Рада висунула кандидатуру Михайла Кирилова на голову обласної ради. Його прізвище було єдиним у бюлетені для таємного голосування. У ході обговорення Михайло Кирилов відповів на запитання колег і дав низку обіцянок. Стосовно красти в Раді, ну, мені здається, кожен з вами знає, що тут, напевно, вже немає що красти, але я гарантую те, що красти ніхто не буде. І для цього я сьогодні тут, і для цього я сьогодні хочу зробити так, якось так, як не було раніше. Після підрахунку голосів виявилося, що за його кандидатуру віддано 31 голос із 69 можливих. Для обрання цього було замало. Оголошення результатів викликало обурення опозиційних депутатів і представників Майдану. Вони звинуватили більшість у порушенні домовленостей. Рада не повинна працювати, поки тут не буде чесних людей, які готові спілкуватися з громадою, домовлятися і виконувати свої домовленості. Натомість Василь Берташ зазначив, що домовленості виконані, просто кандидатура 33-річного Михайла Кирилова не знайшла підтримки. Але зрештою, щоб розрядити ситуацію, погодився на повторне голосування. Раз Народної Ради нема іншої кандидатури, більш достойної, більш досвідченої, і якщо сьогодні громада і Народна Рада, депутати Народної Ради відповідають за цю кандидатуру, я прошу всіх своїх депутатів підтримати. Відтак попереднє голосування відмінили, а у повторному Михайло Кирилов вже набрав необхідну кількість голосів. Сьогодні у нас одна мета – зробити Рівненщину, зробити Україну такою країною, де насправді хотілося би жити. І ви зрозумієте, що, напевно, кожен з нас це розуміє. Тому я ще раз дякую вам усім за те, що ви мене підтримали. На цьому ж засіданні депутати прийняли звернення, у якому вимагають від Міністерства внутрішніх справ повернути місцевих службовців внутрішніх військ та спецпідрозділу «Беркут» до Рівного. Також облрада у спеціальному зверненні закликала міські селищні ради краю створювати муніципальну міліцію. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».